Літній відпочинок, от я розкажу вам, ось це тільки думаю завжди за нього. Ми того літа провели на морі, там де зараз війна, там і дуже б хотілося, дітьми були, дуже б хотілося знову поїхати, але і тепер нічого не плануємо, нічого не плануємо, тому що дуже обідно, що так сталося. Чесно кажучи, не планую, тому що не та ситуація в країні, щоб зараз відпочивати, краще працювати на економіку країни і на підтримку наших воїнів. От, і коли ти знаєш, що хлопці там на сході зараз боронять наші рубежі, то будь-яке бажання відпочинку відпадає. Ну хіба в теперішній час у нас є гроші на відпочинок? Не до жиру бути живим, знаєте. Нікуди не планую. Який може бути відпочинок, коли в країні війна? Яку суму потратити, ну тут також про це, ну, яка може бути сума, коли всі гроші йдуть або на допомогу Збройним силам, або на допомогу вже їх там біженцям, переселенцям. На 3 дні на річку це може там до батьків село. Це максимум. Ні, к нам просто ми переселенці. Ні, не вийде. Ми зараз без роботи. У нас ніякої суми не буде. Я пенсіонер. Про який відпочинок може йти мова? Хто говорить? Відпочиваю все время. Ну, річка, ось до місцеві, озеро, буг, з вудочкою пішов посидіти. Це не про життя, як то кажуть, повсякденно. О, хліб і необхідний продукт. Все.